Червоний килим для дворнях. У Дніпрі волонтери товариства «Вірність» влаштували справжній світський прийом безпорідним собакам. До парку «Глоби» запросили власників таких чотирилапих та запропонували продефілювати червоною доріжкою та позмагатися у конкурсах. Крім того, волонтери зробили виставку тварин, які поки що не знайшли собі притулку. Серед них і собаки із зони АТО. Про все докладніше у наступному сюжеті. Юлія Зав'ялова приїхала на виставку з дворнягою Баді, аби знайти йому доброго власника. Собака на так званій перетримці у дівчини вже 2 роки. Цуценям його знайшли на вулиці. Баді був дуже слабким і до того ж сліпим. І що найгірше, не від природи. Є вірогідність, що це поїздівались люди. Ну, тим не мені, він людям вірить, продовжує. Любить внимання дуже сильно, любить гратися. Прикра історія і у 3-річної Дашки – собака із зони АТО. Її знайшли покинутою в одному з дворів українські військові. Тварина просто помирала від голоду. Дашку забрали на службу, але сталася пожежа, і її вже довелося рятувати у Дніпрі. Собачка дуже весела, каже волонтерка Олександра. Вона вже півроку шукає для неї нового власника. Хлопці, да, називали Дашика, але тут вже по-мирному, так. Да, Дашка. Відлякує усіх її вигляд. Саме складне в уході за нею треба буде якимось кремом змащувати, щоб вона не обгорала на сонці. На червоному килимі перебирають лапами безпорідні собаки у вишуканих вбраннях. Волонтери товариства захисту тварин «Вірність» влаштували для них справжнє свято з відзнаками та подарунками. Крім того, у номінації «Собаки з АТО» за добру службу українським військовикам нагороду отримує 2-річна Альфа. Її прихистив боєць 20-го батальйону Сергій. Для його підрозділу собака стала справжнім талісманом. Завжди предупреждала у прильоті гостинців. Ну, вона одразу біжала в безпечне місце. Якщо ми слышали вистріли, але собака не реагувала, значить летить десь рядом. Патрони носила, там, все по мелочам. Захищала недоброжелателі. Свого улюбленця на виставці таки відшукала дніпрянка Ірина. Розповідає, місяць тому в неї на руках помер старий собака. І тепер вона вже півгодини не випускає 5-місячного пломбіра. З ним жінка піде додому. Я люблю собак іменно таких от безпородних. А нікуди умніє, ніж породісті собаки, якщо чесно. Які умови пломбіру запропонуєте? У мене 3-кімнатна квартира, думаю, міста йому хватить. Кубок вірності дніпровські волонтери влаштовують не вперше. Кажуть, мають на меті популяризувати безпорідних тварин. За їхніми підрахунками, у місті майже 3 000 бродячих собак. Волонтери займаються їх стерилізацією. Впевнені, лише такими методами можна зменшити їхню чисельність. Якщо вже все время проводити регулярну стерилізацію і убирати окраїн точно так же методом стерилізації бездомних животних, где-то лет через 5 ми отримаємо практично повне відсутствие бездомних животних на вулицях міста. Софія Богуцька, Антон Філіп. Новини 11 каналу.